Міністерства охорони здоров'я і санітарного лікаря. Тому школи і садочки в нас будуть переведені на дистанційне. Ринки перевезення будуть обмежені. Обмежуємо роботу відділень там громадських, культурних закладів. І, відповідно, масові заходи одна людина на 20 квадратних метрів, на не більше 100 людей. Це ті обмеження, які ми будемо дотримуватись. Закривають школи та дитячі садочки в Улучицькому районі, який також з понеділка, 14 вересня, потрапляє до червоної карантинної зони. Про це Суспільному розповів голова Улучицької районної державної адміністрації Юрій Марущин. Додає, потрапляння до червоної зони стосуватиметься і змін у курсуванні через район пасажирсько-залізничного транспорту. Заборонено повністю. Регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобілем та залізничним транспортом. І ще додатково всі автобуси, які будуть у нас прохідні йти, мається на увазі, наприклад, Хмельницький, Тернопіль чи так подальшому, вже не мають права зупинятися в Улучицьку. Обмежень до роботи підприємств немає. Єдине, мова йде, що призупиняється суб'єкт господарської діяльності, які, скажімо так, займалися культурною галузю. Мається на увазі кінотеатри, громадське харчування, ресторани, кафе. Також є виключення. Крім торгівлі продуктами харчування, пальним, засоби гігієни, також банківська сфера буде працювати, адресна доставка замовлень. Юрій Марущин додає, створено 3 рейдові групи, які працюватимуть з понеділка у місті та районі, які контролюватимуть дотримання посилених карантинних обмежень у регіоні. Нагадаю, вчора на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Україні визначили нове епідемічне зонування. Про це сказав міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов. Нове зонування розпочне діяти з понеділка, 14 вересня. У помаранчевій зоні на Хмельниччині перебуватиме Красилівський, Ермолинецький, Новоушицький, Теофіпольський райони та міста Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Нетішин. У жовтій зоні Старокостянтинів, Шепетівка, Білогірський, Вінковецький, Дережнянський, Городоцький, Наєвецький, Ізяславський, Кам'янець-Подільський, Летичівський, Полонський, Хмельницький, Славутський, Старосинявський, Чемеровецький та Шепетівський райони. Нагадаю, згідно за наказом міністра охорони здоров'я Максима Степанова, якщо регіон перебуває у зеленій зоні, діятимуть, зокрема, наступні обмеження. Носіння маски в громадських місцях, проведення масових заходів з розрахунком одна особа на 5 квадратних метрів. У кінотеатрах або театрах наповнені зали на 50%. Перевезення у громадському транспорті тільки сидячих пасажирів. Якщо регіон потрапляє у жовту зону, до обмежень додаються. Відвідування закладів соціального захисту, де знаходяться люди похилого віку. Помаранчева зона забороняє роботу хостелів та турбаз, крім готелів. Прийом змін у дитячі табори, діяльність розважальних закладів та ресторанів вночі, роботу спортзалів та закладів культури. Якщо регіон потрапляє у червону зону, до цих заборон додаються робота громадського транспорту, торгових центрів, кафе та ресторанів, відвідування закладів освіти. На Хмельниччині на цю годину всього за сьогоднішній день офіційно зафіксовано 141 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 3936 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 1816 осіб. Зафіксовано 75 летальних випадків. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Меню шкільних їдалень Хмельницького змінили в зв'язку із епідемією COVID-19. Про це Суспільному розповіла інженер-технолог Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Олена Співак. Каже, змінився і сам графік харчування дітей, а працівників харчоблоку забезпечили додатковими засобами захисту. Наша знімальна група побувала в двох школах області – сільській і міській. Як запровадили зміни у них і чи дотримуються правил карантину в шкільних їдальнях – в сюжеті Діани Колесник. Це Шарівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Ярмолинецького району. Директор школи Микола Мазур каже, що проблем з розсадкою дітей в їдальні згідно карантинних вимог не виникло. У нас школа розрахована на 450 дітей, в даний час навчається 100 дітей, тому, в принципі, є досить багато вільного місця, і ми виконуємо всі ті розпорядження головного санітарного лікаря, які стосуються харчування. Тобто столи розташовані на відстані 1,5 метра, за столом одним знаходиться не більше 4 дітей. Директор додає, що учні школи харчуються на двох великих перервах. Відповідно, перші 5 класи на першу велику перерву, 6-11 на другу. Зараз їдальні подають сніданок для початкової ланки. Меню змін не зазнало.
Валентина Жегожевська, класний керівник першого класу, каже, що кожна дитина за столом має своє зафіксоване місце. Кожен клас має відповідно своє місце, де закріплені столи. Також мають відповідне позначене місце. Кожен день ніхто не сідає на інше місце. Наталія Муляр, працівниця кухні, розповідає, як цього навчального року забезпечили персонал. Щитки нам купили, дали рукавиці, маски. Маємо маски три на кожен день. У масках важко працювати коло гарячої плити. Ну, стараємося, бо така обстановка. Це навчально-виховний комплекс номер 7 міста Хмельницького. Тут навчається 1286 дітей. Для учнів забезпечене дворазове харчування, сніданок та обід, розповідає директорка школи Ольга Горенко. Графік змістився, оскільки нам потрібно нагодувати на сніданок близько 600 дітей. Тому намагаємось втиснути саме таку кількість дітей у той графік, поки в них йдуть уроки. Зараз тут харчуються учні паралелі першого класу. Марія Шпак, класний керівник першого Б-класу, розповідає про алгоритм розсадки дітей під час сніданку. Миємо ручки, витираємо їх, заходимо в їдальню, сідаємо за столи по четверо через стіл, харчуємося. Інженер-технолог Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Олена Співак розповідає, що для хмельницьких шкіл цього року змінилось меню у зв'язку з карантином. Кожного дня для діток наші кухарі готують лимонади з імбірями, щоб ви розуміли, для того, щоб зміцнити імунітет, і не кожна дитинка вдома може отримати цей напій, чи батьки не роблять, чи не мають змоги, але ми стараємося. Також у меню пріоритетом ще з 2019 року, з вересня місяця, це були фрукти. Того року допомагали кухарям, є великі заклади, де допомагали учні накривати, цього року не немає. Олена Співак додає, що кухарям перед приходом на роботу вимірюють температуру і при підвищенні не допускають до роботи. Порушень харчування в умовах карантину під час перевірок поки не фіксували. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, згідно рекомендацій Міністерства охорони здоров'я України, діють наступні вимоги до організації харчування учнів в шкільних їдальнях. Керівник закладу освіти має розробити спеціальний графік, за яким харчуватимуть учнів, аби уникнути скупчення дітей у їдальні. Відстань між столами має складати не менше 1,5 метра, а за столом може перебувати не більше 4 осіб. Усі працівники харчоблоку мають бути забезпечені масками та рукавичками. Працівник, який видає їжу або здійснює розрахунок, має бути в масці з захисними окулярами або щитком. В їдальні мають бути встановлені рукомийники з милом та антисептики. На вулицях Хмельницького поменшало великогабаритних автобусів, які здійснюють міські пасажирські перевезення. Про це кореспондентам Суспільного розповів підприємець Олександр Мішин, котрий надає послуги пасажирських перевезень великогабаритним транспортом у обласному центрі. За його словами, щоденно на рейс виходить менше автобусів, ніж є у автопарку. З чим це пов'язано, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Згідно правил карантину, у салоні автобуса тільки сидячі пасажири. Михайло Куш каже, на маршруті автобус їздить згідно графіка. 21-й і 51-й – це вони більш порядно їздять і вчасно. Люди розчитують на їхню пунктуальність ці 21-й, 51-й. Не так, як тролейбуси, не так, як маршрути. Ну, маршрутки. Ну. Ці ще, вони виживуть. Просто люди розраховують свій час. І в тому питанні, що вони вчасно їдуть тоді, коли це їм потрібно. Водій 21-го і 51-го автобусів Валентин Глабай розповідає, що під час карантину з роботою почали звільнятися його колеги. Пояснює, зменшилася виручка, а пасажири сваряться, бо у салоні можуть бути зайняті лише сидячі місця. Просто возимо одних сидячих. Зараз 1 вересня пішла школа, всі спішать, всі на роботи. Не виносимо їздити. Поначалу карантину були різні думки. Були просто, що хотілося кинути все і не виходити, щоб на це все не дивитися. Багато звільнилося. Я точно вам не скажу, там, що пішли багато, пішли, каже, лучше я піду, буду на меншу зарплату, на менше все, щоб мені ніхто не...
пішли, от знаю, навіть там товариш пішов на фури, пішли багато. Ну, каже, лучше щебінь возити, чим оце цілий день з людьми. Підприємець Олександр Мішин розповідає, у парку є 38 автобусів та на лінію виїздять 22, а іноді 23 автобуси. Ми возимо тільки сидячих пасажирів і виручка нас дуже мала і не вистачає на заробітну плату. Підвищити заробітну плату водіям ми не в змозі. І на сьогоднішній день кваліфікований водій за такі мізерні кошти працювати не буде. Тому робота важка. Називає ще одну причину, яка впливає на денний заробіток. Автобуси мають в середньому робити 10 обертів в день. Наразі через такі пробки, які сьогодні в місті є де-факто, транспорт робить 8 обертів. Зменшилась виручка, тому що автобус простає в пробках і не може рухатись. Олександр Мішин додає, під час карантину на його підприємстві звільнилося 28 осіб, що працювали на маршрутах. Про те, що ситуація у Хмельницькому з водіями на приватних автобусних маршрутах громадського транспорту складна, підтверджує виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепорів. Каже, це вплинуло і на нестачу транспорту в місті. Робочі місця на сьогоднішній день перевізниками дійсно вони подані всі оголошення в центри зайнятості. На сьогоднішній день максимально проводиться роз'яснювальна робота і пошук водіїв дійсно. Дуже сприяло те, що відтіку кадрів сприяло те, що на сьогоднішній день знову відкрилися кордони, водії поїхали також на заробітки. Це також сприяло. Ну, ситуація складна. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 4 кілограми срібла, майже 2,5 кілограми бурштину, горіхове дерево та 7 років життя знадобилися славутському ювеліру Августу Вольському для створення сувенірних шахів «Велич історії», де фігури історичні постаті з одного боку князі Острозькі, з іншого – османи на чолі з султаном Сулейманом. Коштовні шахи бачила наша кореспондентка. Вона ділиться враженнями у своєму сюжеті. Срібні українці проти срібних османів на бурштиновій шахівниці. З боку українців – князі Острозькі, король – князь Василь Костянтин. Дуже знана постать князя Костянтина Острозького. Він і полководець, і стільки всього зробив для Острозьчини ще в ті часи, що ну, кращого короля я собі просто не міг навіть представити. У ролі королеви – племінниця князя Василя Костянтина Острозького, княжна Гальшка. Сама багата на той час наречена Гальшка Острозька, фундаторка Острозької академії, вона перерахувала гроші на будівництво академії, на лікарню, на друкарню. І з боку османів і постасі короля султан Сулейман І пишний. Він увійшов в історію як могутній правитель Османської імперії. Королева – його дружина Олександра Лісовська, божгирем султан Роксолана. Це теж наша українка. Це дві великих українки. Турецький султан та його оточення ювелір обрав для протистояння острозьким князям на шахівниці, бо, каже, це приблизно той самий період та рівноцінні для історії постаті. Це ті постаті, які повинні бути якось увіковічені. І от ну, кращих постатей я не знайшов. Хотілося зробити коштовну річ, щоб вона, ну, тема відповідала і вартості, і якості. На 32 шахові фігури ювелір використав 4 кілограми срібла. Скульптурки стоять на бурштинових підставках діаметром 4,5 сантиметри. Шахівниця 51 на 51 сантиметр також із бурштину різних відтінків. Камені Август Вольський замовляв у Рівному. Каже, всі 70 сонячних каменів пройшли експертизу, про що автор має висновок Державного гемологічного центру України. Шахи складаються з дві шухляди, інкрустованого бурштином різьбленого дерев'яного столу. Ніжки столу металеві, ручної ковки. Ювелір розповідає, працював над комплектом 7 років і підрахував вартість виробу. 2 мільйони, там, 200. Зараз Август Вольський працює над деталями дукача – жіночої нашийної прикраси, всередині якої монета. Цього разу ювелір використає власноруч виготовлену копію срібної монети князя Острозького. Це вона є одна в Ермітажі, бо її знайшли при розкопках в Києво-Печерській лаврі. Знайшли скарб, і у тому скарбі була одна із тих монет. Вона не має номінала, нею відзначалися меценати. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина. Це була остання інформація сьогоднішнього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Facebook. Побачимось!